5-6 тисяч молекулярно-генетичних досліджень методом ПЛР на виявлення збудників ВІЛ-інфекції, гепатитів, урогенітальних інфекцій та інших щороку виконує відділення лабораторної діагностики Закарпатського центру громадського здоров'я. На базі нашого відділення функціонує молекулярно-біологічна лабораторія. Саме тут проводиться дослідження методом полімерно-ланцюгової реакції. Цей метод потребує наявності певної структури приміщень, висококваліфікованого персоналу та специфічного обладнання. Важливою умовою є наявність боксу біологічної безпеки другого класу. Це така фізична конструкція, яка фізично ізолює, утримує та видаляє збудники, що передаються повітряно-краплинним шляхом. Забезпечує біологічну безпеку медперсоналу, продуктів та процесів, що відбувається у робочій зоні. В умовах пандемії коронавірусу працівникам лабораторії доводиться сидіти до самої ночі, аби опрацювати зразки пацієнтів з підозрою на COVID-19, адже за кожним стоїть здоров'я людини. В середньому проводять день, півсотні, буває 80-90 досліджень методом ПЛР, бо тут всього одне робоче місце. Тобто одне робоче місце лаборанта. Це трошки затягує процес досліджень в часі, і якщо б ми мали ще один такий бокс, то майже в два рази більше досліджень ми могли робити за один і той же час. Це є дуже актуально наразі, тому що щоденно є велика потреба в виконанні досліджень саме на наявність РНК вірусу SARS. Фахового персоналу у закладі вистачає, є спеціальне приміщення, справа за малим – обладнати додаткове робоче місце. Майже 130 тисяч гривень – стільки коштує ламінарна шафа другого класу вітчизняного виробництва. Аби придбати бокс біологічної безпеки якнайшвидше, колектив закладу звертається до благодійників і небайдужих закарпатців по допомогу.